Я живу в Київському районі. Я була депутатом Київської районної ради свого часу, коли розвалювався Радянський Союз. Я люблю свій район. На видному місці на ярмарку до Дня Київського району колишня депутатка, учителька, а зараз пенсіонерка і майстриня Віра Гордівська. Ляльки, мотанки, подушечки, підголки і вишивки – закодована інформація від діда-прадіда. Наші предки не вміли писати, але передавати треба інформацію було, і щоб людина могла перенести своїм знайомим, друзям, як її звати, нам зробили відповідні малюнки. Роботи з лози, бісеру, підручних матеріалів, різьблення по дереву і прикраси для волосся. Із атласної стрічки. У мене є і обручі, і заколочки, і шляпки, і невідімочки. Кращі майстри хендмейду, бджолярі, фірми-виробники і навіть вузи, чия територія – Київський район Полтави, винесли свої роботи на ярмарок біля Центру естетичного виховання. Його влаштували до дня народження району. Тут смажать шашлик, співають пісні та відпочивають полтавці. За порядком стежить група копів. Хто занадто загулявся, втихомирюють попри вік та стать. Мовляв, робота така – втихомирювати порушників. Як бачите, осіб в стані алкогольного сп'яніння підозрілих осіб. 64 роки тому рішенням Верховної Ради УРСР у Полтаві створили три райони – Октябрський, Ленінський та Київський. Бачите, у нас назва сьогодні така, що нам навіть в процесі декомунізації навіть і змінювати не потрібно, тому наш Київський район продовжує процвітати, працювати на благо нашої громади.